Всім привіт! Ми на каналі Савченка LifeVlog. У нас сьогодні субота, 3 лютого. Завтра прилітає наш тато додому, нарешті. І тому я зараз буду робити розпаковочку. Що ми купили і що ми підготували для нього. Так, що ж я купила сьогодні? 3 десятка яєчок, це 7 євро. Нічого не міняється в плані яєчок. Далі ми заїхали в новий магазин. Ми в ньому були там декілька разів. І Ніколь собі купила 3 упаковки шкарпеток. Двоє Пума і, ні, не двоє Пума, одні Пума ось такі рожеві і двоє Скетчерсів. Вони вийшли, коротше, майже на 30 євро. Але ми вже знаємо, що ці шкарпетки носяться просто ідеально, а Ніколь їх тягає кожен день і так нормально, і всі білі, до речі. І класно, що є в Німеччині порошки для білого, і саме спеціально для білого. Вони дійсно залишають речі в білому кольорі. Не сірі, білі. Далі ми в тому магазині купили, дівчата собі воду чупа-чупс взяли. І ми взяли собі на обід 2 штучки тих, як вони називаються, суші. Ми ж беремо постійно них, мені подобається. І ми взяли ящик пива, ось такого. Вирішили взяти ящик. Хай стоїть. Він їсти не просить, як то кажуть. І там ми витратили 73 євро. То це вода, пиво, суші і шкарпетки. Далі у нас вийшло на 73 євро. 73 євро, так. Далі я була в Теді, ось тільки що заїжджала, я купила ось папір, рушники, коротше. Для Євочки, Емочки і Ніколічки я взяла ось таку невеличку сковорідку з кришкою. Це, думаю, можна було кришку не брати, у нас є така сама. Пусть буде. Так, хай буде, в принципі. Їсти не просить. Щоб вони собі сніданки готували на такій невеличкій сковородочці. Пательні. І ще ось, до речі, бушні палички беру саме в Теді. Упаковка, тут 500 штук, 2 євро коштують. Скільки ми тут, стільки я беру саме ці палички. Вони класні. І це вийшло на 20 євро. Сковородку 10 євро, Ніколь. Далі ми були. Я заїжджала в інтернаціональний магазин за майонезом, виготовлений в Україні, білоруський. І рибку для тата. Да. І далі ми. Там я витратила щось 11 євро витратила. І ми заїхали в Кауфленд. В Кауфленді ми здавали були бутилки. І чому ми взагалі поїхали в Кауфленд? Бо ми хотіли виміняти всі ті мілкі гроші. Оці по 5 центів, по 1, по 2 центи. І, коротше, так нас насипали ми цих центів майже на 5 євро. Да? Там щось 4,20 чи щось так. Ну, коротше. Насобирали. І це ще не повигрібала зі всіх своїх заначок в кошельках, курточках. Чи ні? А? Ні. Не подоставали ще. Ну, я ж говорю, що ми не подоставали. Ще охоронник я взяла в Теді. Бо у нас є, він великий, а з того неудобно млинці робити. Да. Тому, він 2 євро стоїв, цей ложка ця, охоронник. Ще ми подавали бутилочки, і це все у нас вийшло на... Майже на 20 євро. 13,50 вийшли бутилки і 4 ще до це. Ми скупилися на 37 євро і за мінусом, коротше, вийшло там 21 євро. І всього нас цього в Кафленді я витратила. Так. Тортільї. Далі.
ковбаска раз. Ой, надо зробити. Так, буде швидше. Ковбаска два. Мій улюблений путин три. Далі. Перчик раз. Перчик два. Це будуть фаршировані перці. І ось такі перці. Да. Так. Масло вершкове. Цю воду брала в Кафленді теж. До речі, вона дешевше, чим ось в такому форматі кола чи фанта. Чи... 69 центів і 25 центів бутылка. Ну, кстати, в Кафленді сьогодні багато було, щоб одному є. Кола. Далі. Це у нас фанта. Швепс. Далі я взяла була на знижці 3 євро, здається, да? Пів кіла. Ну, це класно. Далі. Особливо нічого не брала, тому що перед цим багато так підкупляла. Фрішкези. Наш улюблений. Наш улюблений на всі бутерброди, на будь-які бутерброди. Так, ось такі штуки. Так. Їх правильно потріб, так. Максі ці потри. Коротше, ось якісь цінові з кокосом. І черрі це теж? Черрі я вже брала додому. Не пам'ятаю. Вони всі по 1 євро були. Я набрала, якраз будуть їм веті в ланчбоксі. Також Активія була по знижці євро 40. Папі кефірчик. Ще не забудь нагадати татові, що у нас тепер такі бутилки здаються. Да. Головна боль. Так, вершки. І фарш. А скільки тут фаршу? Я щось так. Кілограм фаршу. І ковбаски папі для пива. Ну і тут ось два соєвих соуси. Це будемо їсти суші зараз. Фарш буде на перець фарширований. І якщо там щось трошки залишиться, то я зроблю там парочку цих мітболів. Тіфтілік, коротше. І це така у нас закупочка. Можна сказати, невеличка. Да. Тому ми зараз це все розкладаємо і будемо обідати. А потім я хочу піти і попилісосити в машині, того, що приїжджає. Хочеться, щоб моя машина була чистенька. Да. Помить, я не знаю, чи є смисл мити, чи немає, тому що наче небо затягнуте. Зараз все стільки помиє і піде дощ. Не хочеться. Тому да. Дякую всім за перегляд. Може, ще щось покажу, як я прибираю. Тому не прощаюся. Машину я в чувство привела. Я її вимила, зіпсувала свій манікюр. Але що є, то є. Зазвичай, взагалі, мені подобається наводити порядок в автомобілі. Там всякими пшикалками пшикати її, натирати, вимивати, пилисосити. І знаєте що? Добре те, що я не поїхала сьогодні мити машину на мийку. Бо поки я прибирала в машині самі, спускався дощ 2 рази. І зараз видно, що небо затягнуте таким. Я вже зайшла додому. Зараз хочу змінити постіль. Засвітила. Змінити постіль. І що? І, мабуть, що продовжу читати. Я, до речі, прочитала, я була замовляла 3 книжки. Одна була, це терапія, називається Себастьян Фіцек, по-моєму, автор. Дуже класно, дуже такі усі качелі емоційні. І я її прочитала за 5 годин, здається, і я була дійсно у шоці. Книжка написана дійсно класно. Невеличкі глави, але настільки
Тільки закручено, замучено, блін, просто я в шоці. Ну, мені дійсно, мені дуже сподобалася книжка. І я б сказала, що вона дуже схожа на от фільм «Початок» з Леонардо Ді Капріо. Блін, я знаю на російській мові, як називається, «Остров проклятих», от теж з Леонардо Ді Капріо. От це саме з тієї опери книжка. І ще вчора я дочитала. Вчора я дочитала, це була моя перша книжка від Агати Крісті взагалі. Раніше я коли починала читати, тільки до мене почалося це захоплення моє. Взагалі, скажу так, в першому класі у мене були дуже великі проблеми з читанням. Навіть те, що мене хотіли залишити на другий рік через те, що я погано читала. Але вони просто не могли зацікавити мене цікавою книжкою. Далі я почала читати комікси від Вінні-Пуха. Після Вінні-Пуха в мене пішли дитячі детективи «Чорне кошеня». Ну, це знають ті, хто, мабуть, мого віку, діти мого віку, знають, що це за книжки. І далі я вже пішла, як то кажуть, по зрослій артилерії, по дорослим детективчикам. А от саме Агату Крісті я не разу не читала. Багато в мене книжок було, було дуже багато детективів. Шазірк від Болотних, ну тоді вони були дуже модні, і до іноземних. Бібліотека «Зелений гай» – це форева було. Що ти стоїш? Я слухаю. Іди давай. От любить послухати, що там розповідають. Ну, а далі в мене вже було які, безліч яких ти хочеш книжок. Так, щоб з україномовних таких в моєму, ну, будемо чесними, що читала російською мовою. Ну, як і безліч людей. Не було такого, щоб там було багато різновиду українських книжок саме. Але саме перша така, що я прочитала, я не пам'ятаю, що «Чорне кошеня», якого воно було на українській чи на російській мові, чесно не пам'ятаю, бо це було дуже-дуже давно. А от українська така, це була в мене 13-та легенда. Чомусь зараз вона називається «13-та казка». Тоді це було, я, здається, я вчилася в 11 класі, мама замовила на книжковому клубі. І це, до речі, також книжка, видавництво «Книжковий клуб», клуб сімейного дозвілля. І тоді вона дійсно, і вона у мами до сих пор є. І вона класна, я її читала 2-4 рази, цю 13-ту легенду. А от фільм я дивилася, до речі, фільм «Фігня». Це, кстати, до речі, проблема ті, хто читає книжки, а потім дивиться екранізацію цієї книжки. Ну, я колись прочитала «Сумерки», як вони, «Сутінки» на українській мові. І потім книжки ж вийшли набагато раніше, ніж вийшли останні частини. Ну, представте, я вже йшла на... Ні, це не останнє, це, здається, третя книжка. Я йшла дивитися в кіно цей фільм. І, до речі, моя сестра також прочитала цю третю книгу. Ну, нам було не цікаво. У нас були дискусії про те, що вони не так зняли, як потрібно було, як було в книжці. Так, да. Коротше, це, що хочу сказати, що Агата Крісті не тільки фільми її можуть затягнути із з такою з кінцівкою цікавою, а й книжки, а книжки то просто капець. Що скажеш, що фільм, коли дивишся, ну. От ми вчора з Ніколь дивилися «Вбивство в Східному експресі». Вона не зрозуміла. Я коли дивилася, пам'ятаю, ми ще у Рудіки дивилися цей фільм, то думали на всіх і на все. А в ітогі, ну ті, хто дивилися, ті знають кінцівку.
Так само смерть на Нілі, ну, були за такі затравочки, що ти, ну, що можна було зрозуміти зразу, що це так само хто вбив головну героїню. Да. А от привиди Венеції я дивилася, то я б не додумалася, що така фігня взагалі проїсходила. Да. Тому Агата Крісті – це просто вещь. До речі, хочу іще якусь книжку. Але у мене іще, я тільки вчора почала читати, ось такі «Із крові і пеплу», цикл «Кров і попіл». Не знаю, тільки почала читати, що воно буде, ну це доросла література. На неї зразу написано, що це 18+. Де там? Ні, воно в кінці, здається, було написано, що це 18+. Так. Буду читати. Взагалі хотіла не цю замовляти книжку, але вона була в наліччі. Да. І замовила її. Але і вона також, я її почала читати, вона така цікава. Але тут так багато сторінок. Да. Тому буду дивитись, буду читати, а потім вам розкажу, зайшла мені ця книжка чи не зайшла. Взагалі, я читаю дуже-дуже-дуже багато. У мене на не букшеф, а коротше, є онлайн-портал, там, де українські книжки, дівчата виставляють там десь по главі, десь по дві глави зараз. Там у мене висять дві книжки, які я читаю зараз. Ну, вони там виходять там одна глава там раз в 2-3 дні, а то й раз на тиждень. То, коротше, цей. В Телеграмі у мене є група, там де є багато, ну там аматорський переклад. І книжкові, самі книжки. Тому дую це все робити і буду читати свою книжку. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока-пока!